Проєкт на капітальний ремонт прибудинкової території на вулиці Завадського, 64/2, виготовили минулоріч. Прийшли експертизу та відбувся тендер, де визначився підрядник. Цьогоріч у квітні розпочали роботи, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За ці кошти влаштують вздовж будинку тротуари, замінять повністю асфальтобетонне покриття площею 1800 квадратних метрів, також влаштують додатково 25 паркувальних місць. Більшу частину робіт з облаштування прибудинкової території вже зробили. Зокрема, розрівняли землю, посіяли траву, вимостили пішохідні доріжки тротуарною плиткою тощо, розповідає робітник будівельної бригади підрядника Роберт. Додає, на черзі роботи з укладання асфальтобетонного покриття. Треба зробити заїзд і виїзд в цьому дворі. Велику кількість бордюрів, велику кількість паребриків положили. Як ви бачите, зробили тут два майданчика. Один майданчик – сушка для одягу, там як кому як. І один майданчик, там можна собі сісти, там, поїсти навіть, або провести час там, ну, як кому як. Далі відпочинку. Цьогоріч планують капітально відремонтувати ще кілька прибудинкових територій, каже Василь Новачок. Також ми торік зіграли тендер на Курчатова 1Д. Я думаю, десь до кінця квітня, там, мабуть, на початку квітня розпочнуться роботи. Також в титульному списку перемоги 4, проспект Миру 78/4, прибудинкові на 4-й новій. Ну, але оскільки титульний список недофінансований, то ми розуміємо, що не всі об'єкти вдасться завершити, і більшість об'єктів будуть перехідними на 2021 рік. Загалом на капітальний ремонт прибудинкових територій у міському бюджеті цьогоріч передбачено 14 мільйонів гривень, каже Василь Новачок. Додає, у 2018 році ця сума склала 30 мільйонів гривень. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.